Новий день за нашого капітана. Степа, будь ласка, приймайся до мене. Команда. І професіоналізм, звісно, приклад футболіста, який відповідає абсолютно довго, тривалий час рівню того матчу, який вчора був, який замітили, відчули. Я радий, що тут працюю з тобою. Кажу, що доказ його довговічності – це його професіоналізм і ментальна стійкість, що я вам вчора показав там на слайді. Насправді це є футбол. Як контактувати, витримати той стресову ситуацію, як вести себе як чемпіон через щоденну працю. І це доказ 34 гарних літ, як тобі бажаю, 100 років у такому дусі своєму. І щоб ти був щасливим, щоб твоя сім'я була щаслива, і щоб мав багато душевного спорту і здоров'я. Дякую. Від мене це великий респект від команди. Так само. Да, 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 да.